У відповіді йдеться, запит уважно розглянутий, а щодо документації серед будівельного сміття розпочато службове розслідування. 09.10.2018 за вказаним фактом у військовій прокуратурі Південного регіону України відповідно до вимог інструкції про порядок проведення службових розслідувань в органах прокуратури, затвердженої наказом Генеральної прокуратури України від 06.12.2017 номер 343 призначено службове розслідування. За результатами службового розслідування, за наявності підстав, буде вирішено питання щодо вжиття заходів реагування до винних осіб. Нагадаємо, 5 жовтня на несанкціонованому звалищі у мікрорайоні Тернівка місцевий мешканець Руслан Гримов знайшов документацію військової прокуратури, зробив фото. У документах зі звалища вказані військові частини А0224 та 1080, десантно-штурмова та РЕМ-полк відповідно. На момент приїзду нашої знімальної групи папери були спалені. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини.